приходимо все разом, маємо все з часом. Пацани купують тачки, їдуть до фіналу. Гарнесенькі дівчатка, так хочуть кохання. Хлопці хочуть жити так, щоби не чуть питання. Ролік чи патейк? Луї чи Гучі? Беха чи Мерс? Може краще твої очі? Вибираю Мерс. Ролік чи Гучі? Знову твої очі. Люди стали ніби не схожі на себе. Замість правильних речей обираю теми. Закриваєш лиси в інстаграмі, так похож на мене. Видаляєш фотки, я відписаний від тебе. Ти хочеш мати бабки і нічого не робити. Я хочу мати бабки і усіх прокурити. Коли був на низу, так сильно хотів заробити. В очі 100 разів казали, сте нічого не вийде. Хто тепер ці люди, чому хочуть фотку разом? Подяка моїй мамі, вона прийняла поганим. Зараз засинаю пізно разом із думками. Як підняти більше та звістити мрію мами. Хочу собі квадро пролетіти 220. Забути про думки, які вбивали мене з часом. Ти сказала, так дійдемо до фіналу разом. Все зробимо, щоби не чуть від сина. Тато, нам на це вистачить грошей? Коли не забуду допомогу брата. Він допоміг мені, коли було дуже погано. Та зараз четверо сідаємо мій квадро. А ти навіть не знаєш, як мені було погано. Ми з тобою разом пролітаємо по нічном шосе. Ззаду малінаємо 5 і летимо тільки вперед. Гучі, Луї, Лору, бакси збоку магазин Патейк. Любов, дружба і вигун породили мені бакси. Ролік чи Патейк? Луї чи Гучі? Беха чи Мерс? Може краще твої очі? Вибираю Мерс. Ролік чи Гучі? Знову твої очі.